Доброго ранку, 7.30. Ви дивитесь новини на телеканалі ЮА Донбас. Мене звати Аліна Ященко. У Краматорську на вулиці Двірцевій руйнується дев'ятиповерхівка. Тріщини з'явилися у 36 квартирах, що розташовані на 4-му та 5-му поверхах. Почали з'являтися вони з 2012 року в місцях цегляної вставки, що з'єднує дві частини панельного будинку. Минулого тижня у квартирі Катерина стіна між двома кімнатами розійшлася на 1,5 сантиметри. 18 числа я зашла, а тут я обычно здесь спала. Сейчас я перебралась в другую комнату. Так песок сыпется сейчас. Вот это у меня и газеты лежат. Там я вот ведро стоит с водой. Я ношу без конца их туда высыпаю. Ну, этот и ночью и днем, потому что и вот это же, вот видите, как разошлось же. Такі тріщини у цьому під'їзді з 9-го до 1-го поверху у квартирах, на 5-му на стіні через тріщини розійшлися шпалери та не зачиняються двері. На 4-му, каже жителька квартири Наталя, пошкоджені електродрути. Вже йде проводка, от якраз між вот этими вот вставками, і воно розорвалося, і у нас не працює. І та сторона у мене взагалі, он тільки ці розетки, а не працює нічого електричество. Наш дом относительно 4-го подъезда, это вот с внешней стороны, его выкручивает против часовой стрелки, и он, получается, наклоняется, начиная с верхних этажей. На верхних этажах после 18 числа уже 25 миллиметров расстояния между стенами. Мы обратились, конечно же, в СЭС, в ЛАДИС обращались, относили в исполком все эти заявления, пригласили геодезистов с Харькова, и они начали делать эти все замеры. Результати обстеження будинку на Двірцевій 53 кореспондентам Суспільного сьогодні пообіцяв прокоментувати начальник відділу житлового господарства Краматорської міської ради Володимир Вокалов. Книгу Вахтанга «Кіпіані. Справа Василя Стуса» презентували вчора у Сумах. Два повних видання цієї книги вже продали, готують третій наклад. Твір представили більш ніж у 10 містах України. Детальніше про це у нашому наступному випуску. А я хочу нагадати, що Василь Стус вчився у школі, а також здобув вищу освіту в Донецьку в педуніверситеті. Потім служив в армії та працював у газеті. І до новин погоди. Сьогодні у Донецькій та Луганській областях буде ясно. За прогнозами синоптиків, опадів не передбачається. Температура повітря прогріється до 16 градусів тепла. На цьому в мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з нашими журналістами за номером на екрані. Я бажаю вам гарного та бадьорого ранку.